Беремо тему 10 – початок руху та зміна його напрямку. Перед будь-яким початком руху, чи перестроюванням, чи зміною напрямку руху, завжди треба переконатися, що це буде безпечним і не створить перешкод іншим учасникам руху. От ви заїжджаєте в якусь прилеглу територію, до себе в двір, чи на заправку, чи десь на стоянку. Значить, ви пропускаєте пішоходів, які йдуть по тротуару, пересікають вашу дорогу, або велосипедисти їдуть на зустріч, їх треба пропустити. Коли ви виїжджаєте з такої прилеглої території, так само треба пішоходів пропустити і всіх, хто їде по дорозі. От червоний виїжджає із стоянки, пропускає всіх, і пішоходів, велосипедистів, і автомобілі. От зараз перейдемо до дуже серйозного положення в правилах. От про перестроювання йде мова. От той синій бус хоче перестроїтись на ту ліву смугу. То він вімкнув лівий поворот, але то не означає, що він має якусь перевагу. Він що має зробити? Він повинен пропустити того, хто їде по тій смузі, на яку він хоче перестроїти. Червоно. Пропускає, пригальмовує, пропускає червоного і тоді заїжджає на ту смугу. Тут зелений хоче перестроїти на праву смугу. Але він повинен пропустити спочатку тих, хто по тій смузі їде, фуру, аж тоді заїхати. От той бусик жовтий хоче об'їхати автобус. Автобус стоїть, не хоче його об'їхати. Він вімкнув лівий поворот для об'їзду, але спочатку повинен подивитися в зеркало заднього виду і пропустити червоного, бо він їде по тій смузі, на яку він хоче перестроїтися. Тобто при перестроєнні дати дорогу, що рухається в попутному напрямку, по тій смузі, на яку ви хочете перестроїтися. Ну, наприклад, такий коротенький відлік. От дивіться, отой зелений перестроюється на праву смугу. Він пропускає того сірого, тільки тоді перестроюється. Пропускає і тоді заїжджає на ту смугу. На такій смузі. От. Хоче перестроїтися, спочатку пропускає того, хто по тій смузі їде. Ще так покажу. От дивіться, є дві смуги для руху в одному напрямку, і там десь якась аварія, чи там хтось стоїть, і той синій автомобіль, він хоче об'їхати то місце. Так він... Треба виконувати правила, він зразу раз і поїхав на ту смугу. І вже аварія. Що він має зробити? Він має включити лівий поворот і чекати, пропускати тих, хто їдуть по тій смузі, на яку він хоче перестроїтися. От, поїхав зелений, він його пропустив, поїхав автобус, він його пропустив. Ну і він так може чекати довго, бо їдуть машини. Якщо багато машин, то знайдеться якийсь хтось такий більш толерантний. Він зупинить, бачить, мигнув йому, я тебе пропускаю, і вже тоді можна сміло їхати. Коли він вже об'їхав, то він що включив? Включив аварійку, щоб подякувати тому, хто його пропустив. Йдемо далі. Ще такий покажу. От хоче синій перестроїтись на ліву смугу, пропускає жовтого. Потім перестроюється. Буває так, що два автомобілі одночасно хочуть. Той направо перестроїть, той наліво. То хто з них їде перший? Той включив правий поворот, той в лівий. Їде спочатку той, хто справа знаходиться, праворуч. Тобто синій їде перший. Тобто при одночасному перестроєнні перемагаємо той, що справа. Подивіться на відліку.
От, обоє включили той правий поворот, той лівий поворот. То спочатку їде той, що справа, спочатку їде синій, а тоді заїжджає на ту смугу червоний. Підійшли ми до повороту. Ми хочемо, їдемо, скажімо, у нас є декілька смуг для руху в одному напрямку. От є тут три смуги. І хочемо повернути направо. Та ми не можемо повернути направо з будь-якої смуги. Тільки з крайньої. Направо з крайньої правої. От той синій вже не має права повертати. Тільки мотоцикліст з крайньої правої. Наліво і розворот з крайньої лівої. От, з крайньої лівої. Але якщо є знаки відповідні або розмітка, які вказують, що можна із іншої смуги повернути, той знак вказує, що можна з першої і з другої смуги направо. Тоді ми слухаємо знаків. Якщо знаків нема, то тільки з крайнього положення. При повороті зайняти крайнє положення, крім випадків, коли знаки чи розмітка вказують інше. Отут для, з обох боків поставили знак «рух праворуч». Вони кожен із своєї смуги, вони на дорозі з одностороннім рухом. І може і той повернути праворуч, бо для них є відповідні знаки. От червоний зайняв праву крайню смугу, щоб повернути направо. Але при повороті направо він повинен пропустити велосипедиста, який рухається прямо. Він того не зробив. Він правильно зупинився, але мав пропустити велосипедиста. Якщо він не хотів пропускати велосипедиста, тоді він мусив зайняти крайнє праве положення, бо той не є крайнє, а крайнє – то отак. І тепер велосипедист вже не проїде. А якщо хочуть їхати транспортні засоби прямо, то прямо можуть їхати з будь-якої смуги. Прямо можна, якщо нема знаків, розмітки, прямо можна їхати з будь-якої смуги. От дивіться на тому. От, той поїхав прямо, той прямо, знаків ніяких нема. І той поїхав прямо. Прямо можна з будь-якої смуги. А от направо, з крайньої правої і на крайню праву. Наліво чи розворот з крайньої лівої. І там вже можна на будь-яку смугу. Зараз ми до того дійдемо. Якщо ми заїжджаємо на круговий рух, перехрестя з круговим рухом, і до нього підходить декілька смуг, то ми можемо в'їжджати на круговий рух з будь-якої смуги. От тут дві смуги підходять до кругового руху, і обидві водії в'їжджають кожен з своєї смуги на круговий рух. І виїжджати можна з кругового руху з будь-якої смуги. Я вам покажу такий малих розмірів відео. Дивіться. От дивіться, їдуть по крузі дві машини, і синій хоче виїхати. Він має право виїхати, але він має пропустити тих, хто їде по сусідній смузі. Він мав пропустити того вантажного, тоді можна перестроїтись. От, заїжджають кожен свої смуги. Можна. Кожен свої смуги. І виїжджати кожен може із своєї смуги. Але от синій хоче виїжджати, то він повинен включити правий поворот і пропустити всіх, хто по тій смузі їде. От, червоний собі може повернути, а той за ним. От так виглядає з'їзд з кругового руху і заїзд. Коли ми виїжджаємо з перехрестя, дуже важливо не потрапити на смугу зустрічного руху. От тут наліво повертає і заїхав так, де чорна стрілка. Не можна так. Або тут направо повертає і так, як чорна стрілка. Не можна. Треба так їхати, щоб не виїхати на смугу зустрічного руху. Не потрапити на смугу зустрічного руху. І якщо дві машини повертають наліво, то вони можуть і так роз'їхатися, центр повороту залишити зліва від себе, і можуть так роз'їхатися, центр повороту залишити справа від себе. От, машини повертають ліворуч. То він може з крайньої лівої, і повертає. Може на крайню право повернути, а синій крайня права зайнята, він вже на другу повернув. І так можна повертати при повороті наліво і при розвороті.
можна повертати на будь-яку суму. А от направо тільки з крайньої правої і на крайню праву. З крайньої правої і на крайню праву. При повороті праворуч з крайньої правої на крайню праву смугу, крім випадку виїзду з кругового руху. З кругового руху ми виїжджаємо з будь-якої смуги. Водій, що виконує поворот ліворуч, повинен дати дорогу попутнім, що рухається попереду нього і виконує розворот. От якщо тут буде перед вами хтось виконувати розворот, його треба пропускати. Якщо є машини такі довгомірні, якісь фури, і він почне повертати з крайньої правої смуги на крайню праву, то він не впишеться. Передні колеса ще проїдуть добре, а задні колеса поїдуть по тротуару. Тому їм дозволяється відступати від правил і не з крайньої правої, а зайняти другу смугу або навіть третю, але при тому пропустити зустрічних, отого синього, і навіть вдатися до допомоги до інших осіб, якщо самі не можете, щоб хтось зупинив машину і покерував вами. От як тут. Тобто, якщо габарити ТЗ великі, можна відступити від правила і повернути чи розвернути не з крайнього положення. При цьому пропустити зустрічних і попутних. Ну, подивимося тут трошки. От їде довга машина, бензовоз, і він хоче їхати по правила з крайньої правої і на крайню праву. Він не може повернути так, тому що він заїде на тротуар. Тому що він має зробити? Він має зайняти другу смугу або навіть третю, якщо таку, щоб можна було вписатись і заїхати на крайню праву смугу при виїзді з перехрестя. Тепер він поїхав правильно. Ще отак покажемо. От їде автобус. Він не може з крайньої правої. Він зайняв крайню ліву і повернув, щоб заїхати на крайню праву, щоб не потрапити на смугу зустрічного руху. Ще раз покажу, як, що от так автобус їде. А тепер, якщо немає знаків розмітки, прямо можна бачити з будь-якої смуги. Всі поїхали прямо. Де не можна розвертатися? Де розворот заборонений? На залізничних переїздах перед ними можна, за ними можна, а на них не можна. На мостах, естакадах, шляхопроводах і під ними не можна. Синій порушив, а зелений не порушив, бо він не під мостом розвернувся. От на мостах, а перед ними можна. Під ними не можна. У тунелях, за видимістю менше 100 метрів хоча б в одному напрямку, на пішохідних переходах і 10 метрів від них, крім перехрест. Чому крім перехрест? Бо коли ми розвертаємось на перехресті, то пішохідний перехід ближче, ніж за 10 метрів. Але найбільше машини розвертаються на перехресті, тому такий виняток, що можна 10 метрів від пішохідного переходу, крім перехрест. От, від пішохідного А правильно, Б неправильно і В неправильно. Чому В неправильно? Тому мав розвернутися за тою лінією, а не перед нею. От так, як тут А, за лінією. Де ще не можна розвертати? На дорогах для автомобілів, крім перехрест і дозволених місць, бо такі дороги мають перехрестя. І на автомагістралях. Автомагістраль перехрест немає. От є дорога для автомобілів і місце для розвороту, тут можна. А от на автомагістралі не можна. Якщо є смуга гальмування або розгону, їх обов'язково використовувати. Не можна зразу заїхати на основну смугу. А треба спочатку по смузі розгону, тоді і так само по смузі гальмування. Не можна зразу з'їхати з дороги, а їхати спочатку по смузі гальмування, тоді з'їхати. Якщо їхати з заднім ходом, то дуже важливий рух заднім ходом дуже такий небезпечний, тому що погана оглядовість. Через дзеркало заднього виду також не дуже добре видно. Тому треба бути дуже уважним. І при необхідності можна звернутися за допомогою до інших осіб. От є такий довгий відік, як заднім ходом. Скажімо, той червоний хоче заднім ходом виїхати на дорогу. То він має дуже осторожно то робити, а він отак виїхав і бачите, які наслідки. Він повинен, по-перше, помалесенько показувати свою машину, якщо нікого нема,
допомогти, значить, має бути по чуть-чуть виїжджати, показувати, щоб зустрічні бачили. О, і аж тепер поїхати. Ну, тут відік довго показує, як саме він повинен дивитися в дзеркало заднього виду, так повернати голову, потрошки виїжджати, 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 аж поки не вийде. Але найкраще, коли є людина, яка покерує тим. От тоді людина і показує, чекай, не їдь, ще не їдь, бо їдуть машини. А тепер давай виїжджай. Таким чином найлегше виїхати. Де не можна їхати заднім ходом? Задній хід заборонений. На перехрестях не можна. На мостах шляхоповодах, естакадах. А під мостами можна розвернути. Під мостами розвернутися можна. Ой, заглючу комп'ютер. От. Під мостами можна, а на мості не можна. Не можна на залізничних переїздах, на пішохідних переходах, у тунелях, на в'їздах з виїздів з тунелів, на ділянках доріг з обмеженою глядовістю чи недостатньою видимостю, десь за поворотом, за підйомом, на дорогах для автомобілів і автомайстралях. Не можна розвертатися, не можна заднім ходом. А от чи можна заднім ходом на дорозі з одностороннім рухом? Можна тільки в одному випадку, якщо не можна під'їхати до того, де ви їдете, до того об'єкта, іншим способом. От тут, наприклад, поламався той легковий автомобіль і треба вантажному його підтягнути. То він спочатку під'їде так, тоді трошки заднім ходом мусить дати, щоб зачепити його. От, якщо неможливо під'їхати. Або тут вантажний автомобіль хоче під'їхати під магазин. Їде він по дорозі з одностороннім рухом. То він мусить хоч трошки проїхати по дорозі заднім ходом. Бо не можна під'їхати до об'єкта іншим способом. І останнє. Якщо траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена, перевага має той, що знаходиться праворуч. Тобто, от, скажімо, якась площа, місце для стоянки, парковка, і їдуть двоє, нема ніяких знаків, ніяких світлофорів, нікого нема, то хто їде перший? Той, що справа. Перший має той перешкоду справа, треба пропускати. Ото перше правило проїзду перехрестя. Хто тут їде перший на ґрунтовій дорозі? Той, що справа, білий. От, ще тут покажу. От хто тут їде перший? Їде той, що справа. Поїхав той, тоді поїхав той. От і все про початок.